Фіг там. Вітаю, друзі. Я б назвав би так. Було, стало. Пояснюю. Раз, два. Різницю, думаю, вже бачите. Кіньк. Індикація заряду. Це раз. І тут у нас ще заводська пломба. Тут у нас що стоїть? Все вірно. Нікель. Нікель кадмій. Цей буду розбирати окремо показувати. Давайте покажу цей. Що зробив і як зробив. Це у нас з підручних засобів. Зараз поясню, чому з підручних. Треба було терміново перепакувати, бо треба було 3, щоб ви розуміли, шуруповерти, або хоча б, як вирішили питання, дрель і 2 шуруповерти. Але треба було, щоб шуруповерт працював, а не тупив. Так ось, щоб він працював, вимушений був перепаковувати терміново. Чому терміново? Бо стояло всередині тут ось таке китайське лайно, зроблено, не знаю, років, мабуть, з 10 назад. Ємкість навіть не питайте, я не знаю, тут нічого немає. Зараз ми отримали ось так. Це швидкоруч робилося, якщо що. Там всередині у нас ось тут збоку плата балансиру. Далі виведений, як бачите, датчик, індикатор. Треба виробити світло і буде красивка картинка. Картинка красива. Він світиться постійно, поки ви не відтиснете кнопочку. До речі, він цікавий чим. Ну, китайці називають Smart, можна сказати, в принципі, Smart. Бачите, Smart Battery Monitor. В чому плюс? Тому що вольтаж любий определяю. І плата балансира. Зараз я спробую вам її показати. Бо думав другий перепаковувати. Але другий буде ось цей окремо. Тут буде Type-C. Якщо що, тут буде Type-C. Плата балансира ось тут стоїть ось така. Ну, банальна, проста. Але свою роботу виконує. Якщо не помиляюсь, вона 20 амперка. Так. В принципі, її достатньо. Достатньо для того, щоб можна було спокійно користуватися шуруповертом. Так. Тому, якщо вам, вдруг, цікаво повноцінне перепакування подібного акумулятора, то як тільки приїдуть нові плати балансира, тут, до речі, теж буде Type-C. І плюс зарядочки смарт, ось зарядочки, індикатори смарт, то буде продовження. Я не знаю, може я цю залишу так, а цю вийду на Type-C. Чому поясню зараз. Що там з отвором? Чому залишу так? Тому що, чесно кажучи, вже ліньки переробляти. Там все вже розміщено, все вже зроблено. І зарядка під неї буде вже фактично майже перероблена, оригінальна. Чому кажу, що фактично майже перероблена? Тому що там треба докомпонувати до кінця і перевірити. Але так вона, в принципі, майже готова. Зараз я вам її продемонструю. Вже зберу вам на камеру. Так, і зарядка. Зарядочку ми маємо наступну. Ось це оригінальна зарядка. Перероблена під 19 вольт 3 ампери. Теж робилось років 10 назад. Тут все примітивно, це поки так напихано, не дивуйтеся. Значить, це у нас тут що? Тут у нас шурупчики. Ось так. Тупо, просто, грубо, але радіатор свою функцію виконує. Треба єдине буде збоку насверлити отворів, щоб була вентиляція. Бо, в принципі, ця зараза з радіатором гріється 60 градусів приблизно. І виводи через силіконові дроти, тиньк, і сюди просто заряджається. Примітивно просто, але свою функцію, повторюю, виконує і саме головне. Таким ось чином. Ну і 19 вольтовий блок живлення, звичайний від ноутбука.
3 ампера з запасом. В принципі, тут двох достатньо. Чому? Тому що виведено 2 ампера. Ну, 2,5, якщо так буде точніше, вже достатньо буде. Тобто вона ось так вставляється. Де у нас плюс-мінус? Ага. Ось так вставляється і заряджається. Повторюсь, це робилося років десь назад, тому так грубо. Не було ні фрезера, нічого. Так. Швидкоруч теж робилося. Наступне буду показувати на відео. Буду показувати, як все з нуля пломбу зриваємо і так далі. Переробляємо. Type-C-шку будемо ліпити сюди і буде все чікі-пуки. Тому, якщо цікаво, традиційна підписка, вподобайка, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! Да, якщо що, оце мені вже не треба. Кому треба, можу подарувати навіть. Вона копійки коштує, якщо що.